Підтримати українських військовополонених. У Хмельницькому відбулася безстрокова мовчазна акція. 6 місяців в окупації, з них 4 дні в полоні. Історія чоловіка, котрий зміг дістатися Хмельниччини з Херсону, що розповідає про життя в окупованій частині України. Заборонене будівництво на території пам'ятки національного значення. Хто і що будує на могилі засновника хасидизму? Дружина військовополоненого азовця Надія – одна з тих, хто прийшли на Хмельницький майдан Незалежності на акцію «Поверніть героїв додому». Розповіла, з чоловіком спілкувалася близько 2 місяців тому, відтоді від нього немає жодних новин. Востаннє чоловік виходив на зв'язок 13 липня, він мені сказав, що він в Донецьку, що його будуть судити, ну, коли не знаю, але що, типу, він живий-здоровий, і от він чекає суд. З того часу я новин від нього абсолютно ніяких не маю, що з ним, де він і в якому він стані, ми не знаємо. До полку «Азов» чоловік Надії пішов у 2015 році. Любить свою роботу, пішов туди добровольцем, ще коли полк тільки якби був сформований. Ці всі роки удосконалювався, проходив курси, як і всі бійці. Він завжди любив Україну, він любить Україну. Він в перших числах став на захист тоді, коли ще почався Майдан. Поїхав до Києва, потім поїхав на Схід. І з того часу виходить, що він на захисті нашої держави. Учасниця акції «Поверніть героїв додому» Тетяна Волошина розповіла, має багато знайомих серед українських військовополонених. У руках дівчина тримає власноруч намальований плакат з написом «Незламні». На швидку руч, чесно, малювалася, тому що я інколи малюю. Долучалась, наприклад, недавно в Запоріжжі теж в підтримку захисників Азовсталі була виставка, і теж я малювала картини. Вдалося продати, зібрали кошти там на реабілітацію для полонених, які повернулися. А тут так швиденько хотіли передати саму суть про те, що потрібно не мовчати, потрібно згадувати. Всьому світу нагадувати про те, що ми не забули, що ми чекаємо і що нам болить дійсно. Мовчазна безстрокова акція «Поверніть героїв додому» в обласному центрі відбулася в четверте. За словами голови громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерини Луцик, ініціативу хмельничан підтримують і в інших українських містах. Сьогодні зранку мені писала Шепетівка, Ізяслав, Нетішин, Славута, тобто це навіть наш регіон. Окрім, якщо не брати регіон, також це Тернопіль, це Вінниця, Львів доєдналися і також виходять на таку мовчазну акцію на підтримку наших військовополонених. На акцію, каже Катерина Луцик, будуть виходити до того часу, поки в тому буде потреба. Ця акція дійсно буде безстрокова до тих пір, допоки останній герой не повернеться додому. Ми не плануємо зупинятися, тому що це дійсно найменше, що ми можемо зробити. Задля того, щоб військові, які знаходяться в полоні, відчували нашу підтримку, а вони це відчувають. І задля того, щоб нагадати суспільству, що до цих пір наші військовополонені перебувають без зв'язку в жахливих умовах. Щоб привернути до цього увагу, ми будемо продовжувати це робити. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 9 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 51900 російських військових. Противник втратив 2122 танки та 4575 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1237 артилерійські системи, 306 реактивних систем залпового вогню та 159 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 239 літаків, 888 безпілотних літальних апаратів, 211 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3399 одиниць, спеціальної техніки – 114 одиниць. За 198 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 214 крилатих ракет. Я до одного підходив там до танка, питав хлопців, ну чого ви сюди приїхали, що? Одні мені казали – Бендер. Я говорю, ви бачите тут, хто такі бендери? Я говорю, я тут вже п'ятий десяток живу, говорю, хоч покажіть, щоб я знав це. Так, житель Херсона Вадим Павловський, який пережив окупацію росіян, розповідає про її початок. Тоді чоловік з дружиною залишилися без роботи, вони жили на заощадження. Вадиму в перші дні окупації вдалося поспілкуватися з кількома російськими військовими. За його словами, за такі питання чоловікові погрожували. Вадим Павловський каже, окупанти спочатку ніби пробували налагоджувати дружні стосунки з місцевими. Ну, концовка, видать, у них не хватило дружеских отношений, начали, ну, как бы сказать, у них, кто не с ними, тот и против них, и можно вплоть до расстрела на улице, без суда и следствия.
Так на вулиці росіяни схопили й самого Вадима Павловського. Чоловік розповідає про 4 дні полону та катування у підвалі. Б'ють. Це хорошо, слідчі руками б'ють. У них є така питка, дзвонок, дзвон нашому Зеленському. Це вони на половині органи прив'язують. Плюс, ну, провод, а вже остальне до тіла тобі. Звинувачень, каже Вадим Павловський, йому не висували, тільки допитували. Чому ти тут? За кого ти тут? Або як ти відносишся до Гітлера? Ну, води давали, і вечором, може, хто коли вони там ужинали, ну, як собакам кинуть, там полбулки хліба на всіх, там, і банку кілька. Туалет відро. Да, люди там дуже сильно страдають, особливо, коли попадаються к ним туди. Схоже, трапилося і з другом Вадима. Чоловік згадує, товариша викрали та побили до напівсмерті. Хотіли звинуватити, да, що він координатор Царства Небесне, я так скажу, моєму другу. Ну, у нього тіло, от лицо було чорного цвіту, от як от на мені ще штани. За словами Вадима Павловського, окупанти примушують віддавати дітей у їхні школи. Сказали ще батькам, якщо не будете давати дітей в школу, наші російські школи, вони перший раз там пишуть письмо, коротше, другий раз пишуть письмо і дітей забирають в інтернат. Да, лишають їх родительських прав, а дітей забирають в інтернат. От так от вони роблять. От такий це російський мир. Вадим Павловський каже, російські військові замінували поля та забирають продукти у жителів сіл. Приходять, якщо бачать корову, то все, у вас є молоко, ну і починають нагляти. Забирають, вони не купили, вони забирають. Не, в кого б свині, поросята, це зразу вони забирають на пропитання. За словами Вадима, росіяни перевіряють телефони та забирають незадоволених окупацією жителів. Живет у меня приятель, так же само, как вот я говорю, у них несколько тюрем вот, по Херсону. У него 9-этажный дом возле этого. Ночью невозможно спать. Так, говорит, женщины кричат ужасно. Вадим Павловський разом із дружиною пробув в окупованому росіянами Херсоні понад 6 місяців. Виїхати їм допомогла мати Вадима Ніна Павловська. Жінка кількома місяцями раніше теж виїхала з окупації у село на Хмельниччині, звідки родом. Тут зібрала гроші рідним на переїзд. Мені допомагали і родичі, і друзі. Ми зібрали сину на дорогу, так сказати. Тому що в нього відкрилася язва желудка, лічення ніякого не було і не було грошей. Як розповідає Вадим Павловський, жителі Херсона чекають визволення з російської окупації. У мене багато приятелів залишилося, сім'ї там живуть, вони чекають, дуже чекають, і вони вірять, що Херсон освободять і це Україна. Вірять. Я ж кажу, там люди не боялись, вони вийшли на танки, без нічого. За Херсоном, як каже Вадим Павловський, він вірить у звільнення всіх окупованих росіянами українських міст та сіл. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. По периметру усипальниці на могилі засновника хасидизму Баала Шем Това – будівельне рештування та швелера. Після виявлення проведення будівельних робіт звернулися до обласного департаменту культури, каже меджибірський селищний голова Олександр Ткач. Ми підняли відповідні документи. Дійсно, є паспорт на об'єкт культурної спадщини. Згідно даних паспорту, збудовано усипальня в 1988 році від 19.09.1990 року. Даний об'єкт взято на державний облік та визначено категорією пам'ятки. Єврейський некрополь у містечку Меджибіж є пам'яткою історії національного значення, розповідає заступниця начальника обласного управління культури Валентина Лукашук. Некрополь – це є таким місцем, де заборонено проводити такі роботи. В першу чергу це без погодження Міністерства культури, а в другу чергу без виготовлення науково-проектної документації. Тобто всі дії, які робляться на території кладовища, вони повинні бути узгодженими. І в першу чергу узгоджені це із селищною радою.
На жаль, на цей проект відсутній, звичайно, і дозвіл Міністерства культури. Як розповів прокурор Летичівської окружної прокуратури Юрій Продан, було порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне незаконне знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини». За частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу України. В ході проведення досудового розслідування проведено ряд слідчих процесуальних дій, в тому числі оглянуто саму пам'ятку історії, в ході якого було встановлено наявність проведення певних робіт. На момент огляду було встановлено, що дійсно там поставлені ліса і, якщо я не помиляюся, зварені швеліра були. На час досудового розслідування на пам'ятку історії національного значення наклали арешт, каже Юрій Продан. Щоб не проводилися жодні роботи. І наразі вирішується питання щодо проведення історико-археологічної експертизи на факт встановлення саме пошкодження чи, можливо, якихось змін в пам'ятці історії. Наразі призначена будівельно-технічна експертиза, вона перебуває на виконанні. За словами Юрія Продана, будова на території єврейського некрополя у приватній власності. У 2006 році виконавчим комітетом Меджибурзької селищної ради було передано у власність саме нежитлове приміщення. Летичською окружною прокуратурою вивчається питання щодо законності передання у власність даного об'єкта. На одному сайті журналісти Суспільного відшукали план майбутньої забудови. Саме так, на думку проєктантів, мала б виглядати усипальниця засновника хасидизму Балшептова після добудови. Знімальну групу Суспільного на території єврейського некрополю не пропустили. Охоронець сказав, управляючий дав наказ журналістів не пускати. Від коментарів представник релігійної громади відмовився. Є правоохоронні органи, ділення від висобів. Нам інтерв'ю ніхто. З ким я говорю? Я не знаю, з ким я говорю. За словами Меджибірського селищного голови Олександра Ткача, єврейський цвинтар загальною площею 1,2 гектари у комунальній власності громади. Усипальниця площею 3,7 соток у приватній власності. Михайло Жила, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. П'ятиповерховий будинок, де зможуть проживати вимушені переселенці, за кошти з міжнародних грантових програм хочуть збудувати в Деражні. Як розповів Суспільному головний архітектор громади Максим Юзва, будинок збудують на території колишнього цукрового заводу в Деражні, де раніше вже був закладений фундамент під житловий будинок. Концепція передбачає зведення п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку з плановою кількістю квартир в межах 40 одиниць, з перспективою заселення сімей з 3-4 чоловік. Десь на такі площі ми виходимо. Прилегла територія будинку буде містити паркінг, зону відпочинку та територію озеленення. Все згідно сучасних норм будівництва. Сам же ж будинок, згідно нововведень у державних будівельних нормах, має бути забезпечений укриттям, тобто сховища, які сьогодні є актуальними, засобами для маломобільних груп населення. Наразі місцева влада спільно з благодійним фондом «Житло для ВПО» на конкурсній основі визначила компанію, яка займатиметься зведенням будинку, розповідає міський голова Деражні Андрій Ковпак. Зараз подали на міжнародні, міжнародні грантові програми на отримання коштів для реалізації місцевого бюджету. Ми взагалі за наші кошти виготовлена документація на землю, за наші кошти розроблені самі ці, оплачені геологія, геодезія по даному об'єкту. Всі вихідні дані, які треба було зробити по земельній ділянці, по території. За словами міського голови, зараз в Деражнянській міській тергромаді проживає 3,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.